Спробувати королівського торта пропонують у Вашингтонській кондитерській. Там почали готувати капкейки, схожі на весільний торт принца Гаррі та Меган Маркл. Тістечка теж мають лимонно-бузиновий присмак і прикрасили їх так само білими трояндами. Весільна лихоманка охопила британський Віндзор. Там з мініатюрного конструктора будували замок, в якому відбудеться святкова церемонія. А перед ним встановили 500 фігур учасників процесії. Конструкція містить 60 тисяч деталей.